вас в ефірі телеканалу НТК інформаційні підсумки тижня, що минає, у студії Тамара Приходько. У першій частині випуску розповімо вам новини, пов'язані із подіями на Сході. Воїни АТО повертаються додому не відпочивати, а допомагати громадським активістам. Ампутована нога – саме таку ціну заплатив за своє перебування на фронті мешканець Турки. Дмитра Кабалюка з Великого Ключева президент нагородив орденом посмертно. Новостворені вулиці Коломиї назвуть іменами загиблих героїв. З досаафівцями зустрічалися воїни АТО та представники самооборони. Родинам загиблих прикарпатських правоохоронців та тяжкохворого бійця спецбатальйону передали допомогу зі США. Для воїнів, що воюють на Сході, українська діаспора Італії передала ліки. Отож, тепер про це та інше більш детально. «Приїхав, щоб повернутися назад». Такі слова можна сказати про бійця Чорної сотні із позивним «Крук». В Коломиї його знають як Петро Бойчук. Він поділився із нашою знімальною групою своїми роздумами про ситуацію в АТО. Петро Бойчук каже, що приїхав до рідного міста ненадовго, адже там, на передовій, зараз його побратими. Однак і кілька днів провести без діла не може. Разом із громадським діячем Андрій Савою вже зустрів польську делегацію. Назад буду повертатися. Ну, то в мене строку немає. Тобто я не мобілізований, так що в мене рік відбув, і я вже здихнув, пішов додому. Поки ця війна, поки я буду мати сили, там, і мене Бог мені дасть сили і волі до боротьби, я буду боротися разом з своїми побратимами. Петро впевнений, що північний сусід давно готувався до цієї агресії. Однак завершитися конфлікт може одразу ж, як Росія виведе зі сходу нашої держави свої військові угрупування. Конфлікт вичерпається просто-напросто, коли Росія виведе свої війська, коли вона не буде постачати сепаратистам, і вони не так уже потихо самі розуміють, тому що вони є ізольовані від цілого світу. Тобто в них харчі, щоб ви розуміли, пляшка кока-коли дволітрової коштує 80 гривень. Тобто багато простих людей, які не розуміють, що в них яка би не була Україна, але в Україні є якась стабільність, є якась зарплата, є якісь пенсії, є якісь виплати і можна якось жити. А щоб повністю конфлікт вичерпався, і то моя думка, це є потрібно, щоб була велика робота з дітьми. Тобто починаючи зі садиків, зі школ, і то, що зараз роблять от Андрій своєю громадською організацією «Український рід», ми також своєю організацією відправили 30 дітей з станиці Луганської в Чернівці, це завдячуючи нашому командиру Тарасу Мацюку і чернівецьким хлопцям, і голові райдержадміністрації станичної Луганської, з дітьми, тільки з дітьми, коли діти будуть їздити, так як от Андрій десь до Польщі забирають, до нас в Коломию, що ми зможемо, таке ми відвеземо, хочемо на Різдвяні свята їх, щоб вони бачили, яка є Україна, щоб бандерівці це не є якісь люди, що їдять, там розпинають дітей. Тепер Крук чекає на своїх побратимів з Києва, щоб показати рідне місто та красу Карпатських гір, а вже потім, можливо, і разом на схід. Богдан Малецький, Ігор Кофлюк, програма «Події НТК». Ампутована нога – саме таку ціну заплатив за своє перебування на фронті мешканець Турки Василь Гуцуляк. Боєць на псевдо «Леон» побув на блокпості майже 50 діб. Через переохолодження захворів бронхітом, тоді ж почала боліти нога. А вже через півроку медики були змушені ампутувати кінцівку. Тепер боєць потребує житла, адже у його рідній домівці немає умов для комфортного проживання. А дорогу, яка веде до хати, складно подолати й здоровій людині, не те що інвалідові. Василь Гуцуляк, мешканець Турки, до АТО працював на будівництві. Коли почалась війна, записався добровольцем у 4-й батальйон Національної гвардії. Треба було комусь йти. Як всі будуть тут сидіти, то значить тут буде москаль сидіти. Спочатку боєць на псевдо «Леон» проходив навчання в Івано-Франківську, згодом під Києвом. Звідти його батальйон направили у місто Попасну Луганської області. Там Василь Гуцуляк стояв на блокпосту, перевіряв машини, автобуси та документи. У зоні АТО він пробув 47 діб. Часто доводилось спати на підлозі та ходити у мокрому взутті, розповідає боєць. То нам взуття, то можна сказати одноразові бохіли, так як тут називають. Треба було своє шукати. А спали на піддонах, піддон від цегли, зверху каремат і все. Так спали у палатках під брезентом. Потім холода почалися, ноги були мокрі постійно. Приїхав сюди, бронхіт був. Його лікували від бронхіту, Василь розповідає, скаржився і на біль у нозі. Він каже, тут немає нічого страшного, десь може потягнули сюди-туди. Так. Прийшло до березня місяці, так що тепер ампутували ногу. 13 червня після кількох операцій Василеві ампутували ліву ногу. Вже до березня дійшло, тут вже в березні і операції перенесли. 4 місяці в Франківську був під операціями. 13 червня ампутували ногу.
Василь Гуцуляк мешкає у Турції. Від його будинку до найближчого магазину приблизно 500 метрів. Аби потрапити до центру села, треба здолати перешкоду – пагорб. Для здорової людини це просто, а от для Василя, що ледве ходить на милицях – справжнє випробування. Ампутували палець, потім почали стопу ампутувати. Теж не вийшло, і ампутували під коліно. Дома на Василя чекає мама та дружина. Вони мешкають у невеличкому будиночку без жодних зручностей. Пані Оксана усе життя працювала у колгоспі, виховала четверо дітей. Чоловіка немає уже 20 років. Жінка важко переживає хворобу сина, який у сім'ї був годувальником. Я мушу допомагати, бо то моя дитина, ну, але я дуже слаба. У мене високий тиск, у мене нога вломлена в коліні. Дізналися про важку ситуацію і у спілці учасників АТО. Голова об'єднання Володимир Кобилецький розповідає, боєць із Турки зараз проходить процес реабілітації. Це потребує багато часу та коштів. До слова, усі медикаменти Василеві надають безкоштовно. Проблема зараз перше, що починати це зробити йому інвалідність, прив'язати до бойових дій. Тому що тут зовсім інший статус. Якщо йому зараз не захочу цим ділом займатися і зробить йому побутову травму, на нього не буде розповсюджуватись державна програма по забезпеченню житлом. Бійці самі не мають доводити чи спростовувати інформацію щодо перебування на фронті або отриманих травм, каже Володимир Кобилецький. У нас ситуація в державі, на жаль, так склалася, що ми маємо доводити. Співпрацюють із учасниками АТО та всіляко намагаються допомогти їм, інформує місцева влада. За словами голови Коломийської райдержадміністрації, зараз працюють над тим, аби збільшити фонд допомоги бійцям та їхнім сім'ям. Турківська сільська рада поступила 7 заяв. На даний момент проводиться той масив, який виділений. На нього розроблений план детального планування. Цієї середи він був погоджений містобудівною радою і поданий на сесію сільської ради. На сьогодні до сільських та місцевої рад учасники АТО подали 187 заяв на виділення землі, з них 50 у районі. У нас працює єдиний інформаційний центр, є телефон. Значить, туди може звернутися військовослужбовець, туди можете звернутися ви, члени їхньої родини. Як повідомили у Турківській сільській раді, Василь Гуцуляк таки отримає земельну ділянку. Також рішенням виконкому його поставили на квартирний облік. Щоправда, чи надасть держава інвалідові помешкання, невідомо. Адже йому ще треба довести, що він втратив ногу внаслідок перебування на фронті. Коломийські даївці повернулися додому зі сходу. Там впродовж місяця охороняли громадський порядок. За сумлінну роботу отримали подяки. З 29 травня до 28 червня в зону антитерористичної операції відправили зведений загін з працівників Державтоінспекції у Івано-Франківській області. В даний загін ходили і працівники відділення ДАІ з обслуговування Коломиї і Коломийського району. Зокрема, начальник відділення підполковник міліції Андрій Тимків, також капітан міліції Ігор Мельничук та працівники Коломийського взводу ДПС, старший прапорщик Миронюк та сержант Кіщук. Цей загін Державтоінспекції ніс службу у Артемівську та Артемівському районі Донецької області на блокпостах. Їхнє завдання – недопущення нелегальних та контрабандних перевезень зброї, безакцизних товарів та інших заборонених речей. Здійснювали супроводи військових колон та представників наглядової комісії. Також здійснювали нагляд за дорожнім рухом. За сумлінне ставлення та виконання службових обов'язків цей загін нагородили подяками Артемівської міської ради та керівництвом Артемівського міськвідділу міліції Головного управління МВС Донецької області, а також отримали подяки і грамоти від начальника УМВС у Івано-Франківській області полковника міліції Віктора Шкутова. От імені Артемовського городського совету, городського голови, об'явіть благодарність сотрудникам этого батальона, сотрудникам батальонов за добросовестное выполнение служебных обязанностей, обеспечение правоохранительной работы в городе Артемовске. Президент України Петро Порошенко нагородив державними нагородами воїнів Національної гвардії України, які загинули в зоні антитерористичної операції. Серед відзначених і мешканець Великого Ключева Дмитро Кабалюк. Нагороду отримав у Києві батько. Про цю подію далі у сюжеті. Дмитро Кабалюк з Великого Ключева одним із перших пішов воювати на Схід. Він був бійцем Національної гвардії України. Загинув під Іловайськом, коли його батальйон виходив з оточення. Президент України вирішив відзначити героя посмертно. Батько Дмитра отримав у столиці орден за мужність третього ступеня. Однак каже, що ця нагорода ніколи не зможе замінити йому сина. Це нічого для мене, ці нагороди. Вони мені не потрібні, нагороди. Мені би був син живий, а мені їх взагалі не потрібно.
У загиблого Дмитра залишилися діти та дружина, а тут у Великому Ключеві хворі батько та мати. Ненька навіть не змогла поїхати на нагородження, а батько чекає на путівку у санаторій. Родина вже встановила пам'ятник сину. Влада обіцяє повернути їм кошти за монумент. Богдан Малецький, Ігор Кофлюк, програма «Події НТК». Новостворені вулиці Коломиї назвуть іменами загиблих героїв. Таке рішення ухвалили на 54-й сесії міської ради. Також, за словами міського голови Ігоря Слюзера, всі учасники АТО отримають земельні ділянки. Всі учасники АТО отримають земельну ділянку, навіть якщо вони використали в минулому право безкоштовної приватизації, заявив коломийський міський голова Ігор Слюзер на 54-й сесії міської ради. Всі члени АТО, які привезли документи, отримують земельну ділянку, навіть якщо вони використали в минулому право безкоштовної приватизації. Тоді людина в першу лінію родини, тато, дитина, дружина, дають заяву, що прошу виділити земельну ділянку на таке-то прізвище. Натомість депутати висловили сумніви щодо такого однозначного рішення, адже переконані, не всі люди, які мають офіційні документи учасників АТО, справді брали участь у бойових діях. Міський голова ж запевнив, що самі бояки слідкуватимуть за справедливістю розподілу земель. Я розкажу, яким шляхом ми ділили ті земельні ділянки. Це робили самі АТОшники. Ми домовили з вояками АТО, а їх було немало, чоловік 150 було в залі. Вони самі собі аналізують кожну людину, яка є в списку. Вони погодили це, вони самі розписали цей список по ділянках. Вони тут спортлото проводили, кожна людина витягувала. Також у мікрорайоні Миколайчука Гірняка 6 нових вулиць назвуть іменами загиблих коломиян – героїв АТО. Вирішили на засіданні міської ради. Ми з вами рішення приймали назвати перші можливих мікрорайонах і їхніми іменами. Також депутати обговорили питання щодо розвитку місцевого бюджету, зокрема розподілу коштів на ремонт доріг у місті. Ольга Гереджук, Андрій Гарещук, «Події НТК». Про війну, патріотизм та волонтерство. У Коломийському спортивно-технічному клубі Товариства сприяння обороні України відбулася зустріч із учасниками АТО та самообороною. Мета – діалог із воїнами, які з власного досвіду можуть розповісти, що насправді відбувається на Сході. Іван Зима із П'ятиків – боєць 128-ї окремої гірсько-піхотної бригади. На війну пішов минулої весни. Чоловік був у Луганську та Донецьку, пройшов Дебальцівський котел. Іван Зима небагатослівний. Він демобілізований, але на фронті його побратими, яким треба допомагати. Зараз наші є так же само побратими, що воюють. І чекаємо, і допомагаємо їм. І хочу сказати, щоб залучалися деякі люди так же само. Не тікали від воєнкоматів і тому подібне. Іван Зима прийшов у спортивно-технічний клуб, аби зустрітись із людьми, що тут навчаються. В основному це молодь, адже про війну ЗМІ поширюють різноманітну інформацію. А от особиста зустріч та власна історія – це не тільки цікавіше, але й правдивіше. Так як у нас є багато дуже, ну, можна сказати, всі допризовники, юнацтво, молодь, яка навчається на курсах водіїв, я так порадившись з керівництвом, і ми вирішили зробити такий вечір зустрічі з учасниками АТО, з учасниками самооборони, Майдану. За словами директора Коломийського спортивно-технічного клубу Товариства сприяння обороні України Василя Фейсюка, саме такі діалоги мають відбуватися частіше, адже багато юнаків уникають призову, а тому треба різноманітними способами переконувати їх, що варто захищати свою країну. Масову роботу виконуємо, маємо стрілецький гурток, у тиру там працюють люди, змагання проводимо час від часу. Так що ми роботу проводимо свою таку, як у спортмасовій роботі. Ну, а патріотичне виховання – це є духовність кожної людини. До автоклубу запросили бійців 128-ї гірсько-піхотної бригади, Коломийську самооборону і Василя Кузьмина, кіборга, який зараз очолює обласний осередок Всеукраїнської спілки учасників бойових дій та волонтерів АТО. Говорили про реалії війни на Сході. І тресне воно згуртовує докупи, і вони, як вже будуть тут всі разом, вони будуть мати щось спільне, теж про машини, щось спілкування, про мотоцикли. І це вони не будуть ходити собі по подвірках, і, не маючи що робити. Досав – це є розвиток.
Віталія Васильчук, Сергій Гурмак. Для подій телеканалу НТК. Родинам загиблих прикарпатських правоохоронців та тяжкохворого бійця спецбатальйону передали допомогу зі США. 4 міліцейські сім'ї отримали по 1000 умовних одиниць від владики Даниїла Зелінського, який завітав із пастирським візитом із-за океану, щоб підтримати родини бійців. 4 міліцейські сім'ї отримали по 1000 доларів США від владики Даниїла Зелінського. Також матеріальну допомогу від імені парафіян українців зі Сполучених Штатів Америки отримали ще 7 родин з Івано-Франківщини, родичі яких загинули або ж отримали тяжкі поранення в зоні проведення бойових дій у східному регіоні України. Перший заступник голови Івано-Франківської обласної ради Олександр Левицький подякував сім'ям, які такою дорогою ціною заплатили за відстоювання незалежності та територіальної цілісності нашої країни. Події в Україні, які зараз відбуваються, вони вже протягом більше як року з одного боку дають велику надію усій нації, усій державі. Бо з цими подіями пов'язані сподівання на краще життя, на незалежність, на волю і на свободу цілої нації. Але така трагічність цих подій і драматичність їх, що для окремих родин надії і прагнення дуже сильно перекреслені. Владика Даниїл Зелінський, до речі, уродженець Прикарпаття, розповів, що вже не вперше приїжджає в Україну з такою місією. Він емоційно поділився враженнями від того, як діаспора співпереживає події на сході України та збирає кошти для сімей загиблих і важко поранених українських бійців. Владика висловив щиру подяку усім матерям, дружинам, сім'ям загиблих та поранених захисників, а також побажав усім миру і Божого благословення. Храми, наші церкви на території Америки не переставали закривати свої двері. Люди почали йти, і чорні, афроамериканці, і китайці, і українці, і росіяни. Вони йшли просто для того, щоб помолитися і віддати чи скласти свою лепту в відношенні щодо людей, котрі приносять набійки і випробування в Україні. І церква вирішила, що ми мусимо щось зробити. Ми не можемо тільки духовно дбати про свій народ. Ми можемо заносити молитви до Бога, але повинні також маємо відповідальність як церква зробити щось матеріально, фізично. І ми почали збірку коштів. І люди почали жертвувати. Протягом останнього року з благословення нашого митрополита та й людей нашої церкви я мав нагоду вже 6 разів приїхати сюди і привезти допомогу. Українські емігранти в Італії допомогли бійцям АТО медичними препаратами. Чимало ліків прийшло на волонтерський пункт вільної профспілки медичних працівників Коломиї. Проте деякі з отриманих препаратів не знадобляться воякам, тому люди, які потребують їх, можуть звертатися до Коломийської центральної поліклініки та отримати медикаменти. Профспілкове товариство емігрантів в Італії долучилося до допомоги українським бійцям. Антибіотики, розчини, сечеприйомники, системи та інші потрібні препарати вже скоро відправляться в пересувний львівський госпіталь, а звідти – у зону АТО. Але не всі ліки поїдуть до вояків, адже вони їм просто не потрібні. Серед отриманої допомоги є багато препаратів серцево-судинної, неврологічної, онкологічної, психіатричної та пульмонологічної груп. Такі засоби не знадобляться в зоні АТО, проте можуть бути корисними для хронічних хворих, які не воюють. Ми зверталися і до дільничих педіатрів, ми зверталися до онкологів, ми зверталися до невропатологів, і ми їх просили, нехай присилають до нас людей, родини, сімей, які мають потребу в ліках саме цієї групи, а саме, повторюю, серцево-судинна, неврологічна група, онкологічна група і пульмонологічна група. Навіть є невелика кількість психіатричної групи препаратів. Значить, ці хворі, родичі, яких воюють, або родичі, яких загинули на Майдані, всі ці препарати на довгий період часу будуть отримувати безкоштовно. Ми будемо давати їм такі препарати не на один день, не на тиждень, не на місяць, а будемо старатися забезпечувати ці препарати хоча б на півроку. Отримані засоби є дуже дорогими, а деякі навіть не можна знайти в Україні. Члени сімей бійців АТО можуть отримати ці ліки безкоштовно. Всі інші люди, які потребують таких медикаментів, можуть звернутися до Коломийської центральної поліклініки та придбати їх за символічну плату. Усі кошти підуть на допомогу українській армії, переконує Наталія Войцехівська.
Далі поговоримо про проблеми та здобутки міста і району. Середмістя Коломиї має бути чистим. Таке завдання поставили перед собою правоохоронці. Площа Шевченка – культурний осередок, а не місце для пияків та волоцюг. На автозупинці по вулиці Петлюри пасажири влаштували туалет просто під будинками. Врятувати будівництво школи у П'ятиках можна, якщо перекрити її дах. Мешканця Раківчика на Івана вкусила гадюка. На Коломийщині нарешті почали ремонтувати дороги. Першою стала Отинія. Очистити місто від стихійної торгівлі поставили собі за мету коломийські правоохоронці. Відтепер кожного дня патрулюватимуть центр. Спочатку порушників попереджають, а згодом каратимуть штрафом та конфіскацією товару. На першому рейді разом з міліціонерами була й наша знімальна група. Далі про це матеріал. Коломия не помия. Коломия таки має бути писанковим містом. Але це буде тільки тоді, коли самі ж мешканці змінять ставлення до своєї маленької батьківщини. Зокрема, це стосується і стихійної торгівлі на центральній вулиці. Більше року проспект Чорновола вдень виглядає як найгірший базар, а ввечері – як смітник. Неодноразові скарги від людей надходили в міліцію, тому з понеділка наші правоохоронці розпочали регулярні профілактичні заходи. Так, кажуть, триватиме щодня. В цьому відпрацюванні бере участь особовий склад Коломийського міського відділу, особливо це дільничні інспектори міліції, з метою забезпечити чистоту і порядок, охорону городського порядку, щоб самі бачити, що відбувається в місті Коломи. Вже зробили ринок прямо на центральній вулиці. Тому ми виступаємо проти цієї торгівлі стихійної і будемо це карати, тобто складати адміністративні протоколи, направляти їх до суду. І спочатку хочемо показати, щоб всі почули і побачили, що є на то ринок, будь ласка, туди, йдіть туди, торгуйте, а на 100-метрівці ми не дозволимо це порушення закону. Ми будемо ставити працівників і будемо, звичайно, ми б хотіли допомоги як від адміністрації ринку, так само від влади, щоб якісь спільні рейди, спільних працівників, щоб разом це могли це подолати. Перший день – роз'яснення та попередження, кажуть міліціонери. Щоправда, на продавців-порушників то діє не дуже. Вони мають свою правду. Нічого вам не кажу, пані. На дорозі торгувати чому? А чому? А де є роботи, де робити є, скажіть мені. А на базарі не виходить? Не виходить, діть за мітавка місце на базарі, бо ти бачите. Я прошу дуже, дістаньте, будете мати місце там. Недобре тут ставати, торгувати. Ну і що, будемо, що, зірці мене будуть там критикувати? Ну, та не пасує, ну, але де ж його продати? Де ж його продати? Молочарні позакривали, нема ніякого. Колись, може, було до молочарні нас пернемо. Ну, а що? Ну, а на ринок піти? А на ринок там вже так набито, а старих де потрібно? А старих ніде не потрібно. Ідемо на ринок у молочний павільйон. Наразі там порожньо. Ті, хто тут торгують, кажуть, що так кожного дня. Треба зробити спочатку лабораторний аналіз, а та людина, яка не має доброї продукції, багато клієнтів приходять з дороги і кажуть, ми купили не те, що потрібно. По-перше, залежить від людини, від культури людини. Ми йдемо куди? В Європу. І та людина, яка себе не поважає здоров'я своєї сім'ї, вона дуже втрачає. Павільйон має півсотні столів, розрахований мінімум на 100 продавців. Мають тут і 5 соціальних столів. Приміщення прибране, є вода та мийні засоби. Є, робочі місця є і більше, чим треба. Хто торгує молочним молоком? 5 гривень. 5 гривень. Колись було 3 гривні було. Коли молоко було 2 гривні, бутилка молока, тоді в нас 3 гривні коштувало. Зараз бутилка молока 10 гривень, а за молоко 5 гривень. Сметана була 5 гривень літра. Тоді було, по-моєму, 3,50, вони платили, не пам'ятаю. Зараз там, по-моєму, 7 гривень, а сметана 30. Оце є торговельне місце, соціальне місце, на якому можуть торгувати безплатно. Ті люди, хто, ми бачимо, якщо приходить старенька жіночка, чи молода жіночка, має тільки там декілька бутилок молока, вона стає тут і торгує безплатно. Десь за півгодини-годину наша стометрівка набула таки первозданного вигляду. Але ненадовго. Жваві жіночки поховалися за сусідніми будинками і виглядають, коли ж міліціонер відійде. А далі потихеньку вертаються на місце. Від такої гри в піжмурки стає соромно. А ще дивує велика кількість покупців, яких антисанітарія не лякає.
Ви таки дуже красива жінка. Ну, невже ви вважаєте, що на дорозі... Я, звичайно, я розумію. Я розумію прекрасно, що це є негігієнічно. Але що робити, коли треба купити, то... По чому? 15. А просто скажіть, пане, ви купуєте сметану з дороги. Воно, ви не хвилюєтеся, що... Хвилююся. Я знаю, що по санітарних нормах продажа на вулиці заборонена. А чому ви берете, пробуєте? Я не пробував. Я просто запитав ціну, все. Мене ціна вкусила, я пішов. Хоча більшість коломиян все ж таки свідомі і проти такого хаосу в історичній та туристичній частині міста. Це ж має бути якийсь, ну як, порядок хоча б. Туристи приїжджають, люди ходять, то ж є на то базар. По-перше, а продукти порохи. Ті квіти теж заберете, вони також паскудять коломию. Негарно і ці торгують, і хочуть ті торгують. Пробіг пес та почесав лапою поза вухом, якраз біля сиру. Почвалав дідусь, шаркаючи по запиленій дорозі, якраз біля баночки зі сметаною. Посмакували чи свіже молоко з однієї кришечки зо 5 різних людей, поділившись своїми болячками. Хтось чихнув, хтось кашлянув, а хтось і добряче висморкався. Хіба після цього можна ставити ці продукти на стіл, годувати своїх найдорожчих людей і казати їм «смачного»? Відвоювати площу Шевченка у пияків та безхатьків – з таким гаслом взялися до роботи міліція та коломийські громадські активісти. Щоранку правоохоронці патрулюють цю територію. За 3 дні вже є успішний результат. Площа майже чиста, хоча поодинокі представники цього товариства час від часу з'являються. Чому саме це місце так вабить охочих до чарки, дізнавалася Галина Досин. 9:00 ранку. Зазвичай на площі Шевченка у центрі Коломиї у цей час набирається з десяток п'яничок, які сплять на лавках, випивають або ж нецензурною лайкою обговорюють свої проблеми. Але спільними зусиллями вдалося досягнути успіху. Уже 3-й день тут чисто. Центральну вулицю патрулюють місцеві правоохоронці. Ви знаєте, що розпивати спиртні напої, бо пиво це вже рахується як спиртне в громадських місцях. Я вже напилася води. Штраф. Я вбачаюся, я не знала цього. Ви ще й не в тверезому стані? Я за 5 років нічого не знала. А документи ви маєте якісь? Не маю, чесно, що не маю, чесно того, що не маю. А де взяла оце пиво? Знаєш, давайте, щоб добирайтеся швидше додому. Що, я вже пішла. Будь ласка. Кажуть, з такою категорією боротися складно, бо згідно із законом, дати їм раду без витверезника майже неможливо. Хоча й тут є нюанси. Процедура доправлення людей без постійного місця проживання чи у стані сильного алкогольного сп'яніння є напівдобровільною. І поки особа не порушує порядок у місті, нема підстав для тимчасового утримання у відділку чи навіть витверезнику. Будь-який громадянин появився в громадському місці, в нетверезому стані, ми маємо право доставити райвідділ, переконатися в особі, перевірити її, скласти на неї адміністративний протокол по статті 178. Там іде попередження або штраф від 17 до 51 гривень. Тобто невеликі штрафи і більше 3 годин ми не маємо права тримати. Потім виникає ситуація, проблема знайти цю особу. Вона може сьогодні бути і потім може пропасти на якийсь час. Треба її осудити, треба штрафи заплатити. Міліція каже, що зараз основним завданням, над яким працюють, це виявлення нелегальних точок реалізації алкоголю. Вже закрили 2 пункти продажу розбавленого спирту у центрі міста. На це пішло майже 3 місяці. Міліція займається цим в посиленому режимі. Надіємося, що найближчим часом, бо це законний спосіб, це все ж таки справи, кримінальні провадження, слідство, суд, все ж таки воно потребує свого часу. Я надіюся, що протягом 1-2 місяці такі справи будуть закінчені. Якщо такі точки будуть закриті в місті, в центральній частині, то, звичайно, цих людей, які вживають надмірно, і не буде на центральній площі нашій Шевченка. Саме такі дії й допоможуть викорінити цю проблему у Коломиї, вважають і громадські активісти. В першій моїй статті я висвітлила саме проблему алкоголіків, як це впливає на громадян міста, на жителів міста. В наступній планую моніторити, як відбуваються судові слідства над тими, хто продає розбавлений спирт, а також як саме поліція буде дійсно контролювати цю ситуацію надалі, щоб це не було показово і все. Ну і ми хочемо добитися того, щоб працювали витверезники, щоб запрацювали вони знову. Фільмуємо чисту площу та радіємо з її охайності. Але за кілька метрів під магазином сидить чоловік характерної зовнішності.
Це пан Мирослав. З нами спілкується охоче. Розповідає, що воював, переніс інсульт, поховав батька. Саме тому вживає, аби розслабитися. Каже, що зазвичай сидить на площі Шевченка з колегами. Але зараз там сонце, тому відійшов у затінок. Я родився, видів з колони, і тут помру. Я бродяга. А ви трохи випиваєте чи не п'єте? Я ванець і на Майдані від двох крові плавав, тягав. А ви спиртне вживаєте? Вживаю. Чому саме площа Шевченка вабить охочих до випивки, Мирослав пояснює з іронією та навіть артистично. Я вам кажу, 20 чоловік берем горівки, сідаємо до Шевченка і п'ємо, і співаємо. А не краще це десь робити в лісі, вдома, у себе на кухні? То не цікаво. Там ніхто не бачить, а тут люди бачать, і Шевченко бачить. Він сидить і задумався, і дивиться на нас. Думає, що ви, хлопці, робите? Ви ж артист, я вам скажу. А то, я циркач. Поки спілкуємося, перехожі кидають осудливі репліки. Мовляв, за місто соромно від таких мешканців. Я екскурсовод, і мені стидно, коли тут приводиш людей, і люди дивляться, коли це. Говорим, хоч не говорим, не своє знаю. А ще як випив трохи, то вже... Добре, що тепер воно чисте. А так не знаю, я сам не з міста. Загалом для патрулювання міста міліція пропонує залучати громадських активістів. У розпорядженні міськвідділу є лише 20 патрульних. До того, щомісяця по кілька співробітників Коломийського МВС їздять в АТО чи до Києва у відрядження. Кажуть, підтримувати громадський порядок у місті могла би і муніципальна міліція. Наприклад, у Калуші є таке професійне громадське формування при міській раді, яке співпрацює з органами правопорядку. За 2 роки спільної роботи там вирішили кілька проблемних питань. Тобто є напрацьовані інструменти боротьби з негативними явищами, які можна запроваджувати і у Коломиї. Галина Досин, Сергій Горин, події НТК. До вітру посеред вулиці. Мешканці будинку, що на вулиці Петлюри, 38, скаржаться на постійний сморід. Людям надокучають пасажири, що чекають автобусів на колишній автостанції. Тепер це просто зупинка і туалет тут не передбачений, повідомили у міській раді. А поки його немає, люди до вітру – просто вулиці. Там, де Європою точно не пахне, побували наші журналісти. Ліліана – багатодітна мама. У жінки 5 дітей. Сім'я одосі мешкає у багатоповерхівці, що на вулиці Петлюри, 38. Це поблизу колишньої автостанції. Тут велике скупчення людей, адже багато хто чекає на автобус. Інші п'ють пиво і міцніші напої. І вони просто тут немає ніякого туалету, і біля нашого будинку вони собі тут зробили туалет. Биральня під вікнами Ліліану аж ніяк не тішить, адже тут постійний сморід. Крім того, діти, що граються неподалік, щодня спостерігають не надто приємні картини. Сміття всюди, ну просто жах. Неможливо кожен день ходити і на це дивитися. Як і Ліліана, ми звернулись у міську раду. У ратуші повідомили, дійсно, там автостанція, але колишня. Тепер на Петлюри – звичайна автобусна зупинка. Те, що там більше людей, бо там є і магазини, і ще щось, ну так воно є. Але це транспортна зупинка, це не автостанція. Якщо б це була автостанція, то звичайно, щоб там змушений був бути туалет. Якщо мешканці будинку проблему відсутності туалету не просто помічають, але й нюхають щодня, то у сусідніх магазинах про неї не чули. Мовляв, прибираємо. А що трохи далі, нас мало цікавить. Ну, то те, ну, у нас, може, пиво купляють. Ні, ну, ми у себе прибираємо тут. Ну, це до місцевої влади, адже тут зупинка і можна тут здобити туалет. Це такий громадський, це би було добре. Ми прибираємо, у нас прибиральниці кожного ранку і на обід вони приходять, вони замітають територію біля магазину і прибирають. Ну, але за всіма не слідкуєш. За всіма можуть стежити офіціанти кафе, що також розташоване поруч. Дівчата кажуть, через великі вікна інколи можна побачити дуже пікантні сцени. Шофера цієї автостанції ходять сюди до нас у заклад, у кафе. А люди всі, вони на цих людей заробляють. Ходять туди, куди не треба. Це біла днина, це люди, це ми всі робочі, це бачимо. У ратуші радять у випадках порушення громадського порядку звертатись до міліції. Правоохоронці повідомили, на цій території здійснюють профілактичні заходи. Більше того, уже склали 19 адміністративних протоколів.
За статтею 173 «Дрібне хуліганство», що тягне за собою накладення штрафу від 3 до 7 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. За статтею 178 «Розпивання пива, алкогольних, слабоалкогольних напоїв у заборонених законом місцях або поява у громадських місцях у п'яному вигляді», що тягне за собою попередження або накладення штрафу від 1 до 8 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, а також адміністративний арешт на срок до 15 діб. У міській раді поки не бачать у імпровізованому туалеті ніякої проблеми, а тому реальну вбиральню найближчим часом тут не встановлять. Поблизу центру міста під парканом музичної школи імені Ярослава Пстрака і надалі пахнутиме далеко не європейським містом. Школу у П'ятиках цього року мають накрити та вставити вікна. Інакше об'єкт буде втрачено. Про це на виїзній нараді говорили керівники Коломийщини. Якщо коштів у районному бюджеті не вистачить, то проситимуть фінансування в обласної ради. Бачив, як іде робота на будівництві Богдан Малецький. Будівництво школи у П'ятиках триває не один рік. Нове приміщення вкрай необхідно навчальному закладу, каже директор школи Віталій Костюк. Адже після об'єднання громад кількість учнів у приміській школі може значно збільшитися. Велика проблема у нас, тому що зараз 4 класи навчаються у приміщенні сільської ради. Там умови, ну, м'яко кажучи, дуже-дуже непідходящі. І для 360 дітей, які навчаються у нашій школі, вкрай важливо докінчити цю школу, адже місця не вистачає. Не вистачає і для майстерні, і для їдальні. Приміщення ще у нас є, але вони побудовані ще у 1905-1907 році. Це дуже давно і вже потребують капітального ремонту, але на них вкладати кошти нема смислу. Підтримує його і сільський голова Роман Сікорський. Він каже, що головне зараз вберегти будову, інакше за рік-другий вона почне руйнуватися. В першу чергу її треба накрити, дах зробити, тому що вона стояла 3 роки і почала руйнуватися. І якщо буде накритий дах і будуть вікна, то по крайній мірі те все, що може громада, вона зобов'язана і буде робити для того, щоб ця школа функціонувала, бо вона нам конче необхідна. Одразу ж на будівництві провели нараду, приїхали на об'єкти керівники району. Любомир Глушков зазначив, що першочергово треба встановити дах над будівлею, а Богдан Болюк запевнив, що і він, і депутатський корпус підкладуть плече будівельникам. Звичайно, що в цьому році повністю нам не вдасться виконати всі роботи. Уже декілька років об'єкт стоїть розкритий, ми бачимо наслідки його руйнування, і внаслідок цього ми визначилися, що в цьому році треба зробити ті роботи, які крайньо є необхідні. Це накриття об'єкту, це засклити вікна і таким чином зробити, так би мовити, консервацію його для того, щоб наступного року продовжити і завершити його будівництво. Без допомоги громади, в першу чергу, ми не зможемо закінчити цей об'єкт. Адже П'ятики – це не тільки є село, звичайно, сільська рада. Тут планується, щоб був центр об'єднаної громади. А отже, необхідно такі об'єкти, як розширити кількість приміщень для середньої школи, бо це дуже важливо. І ми все зробимо для того, щоб це відбулося, ну, якщо не в цьому, то у другому році. Якщо вдасться виконати перечислені представниками влади роботи, то будівельники вже наступного року матимуть можливість працювати у середині приміщення. Це дасть змогу за наявності фінансування за рік закінчити будівництво повністю. З П'ятиків Богдан Малецький, Андрій Гращук, програма «Події НТК». Повертаючись додому після святкування Івана Купала, на мешканця Раківчика чекав неприємний сюрприз. Він отримав порцію отрути від гадюки, яка теж вирішила омитися в купальській воді. Чим закінчилась ранкова пригода для чоловіка – далі у сюжеті. З настанням літньої спеки частіше трапляються неприємні зустрічі з плазунами. З одного боку, люди ходять у ліс по ягоди-гриби, відпочивають на природі біля водойм. А з іншого, неприємність може спіткати навіть по дорозі додому. Саме такий випадок стався в Раківчику з чоловіком, який повертався зі святкування Івана Купала. Пішов я вже після Івана, переходив через ріку на коло ліс. І вкусив, ну як вкусило, я перейшов ріку, лише учув, що щось є коло ноги. Я там не зразу, я пішов ще собі сигарети купив в магазин. І вже по дорозі почали розпухати пальці. Додому дійшов, визвали швидко.
Якщо змія таки вкусила, варто не панікувати, радять медики. Потрібно визначити, отруйний чи неотруйний плазун. Зазвичай укуси неотруйних змій залишають на тілі дрібні подряпини. Процедура першої допомоги зводиться до мінімуму. Достатньо лише обробити ранку перекисню водню, йодом або зеленкою. Якщо вжалила отруйна, то варто негайно звернутися по допомогу у найближчий медичний заклад. Гадюка. Якщо людина укусила гадюка, перше, що повинен пам'ятати даний пацієнт, значить він повинен ніякі відсмоктування, ніякі витискання яду. Потрібно забрати яд вологою ганчіркою, вологою серветкою, і потрібно мобілізувати кінцівку і якомога швидше доставити хворого у медичний заклад. Випадок в цьому році не перший. Хворі, яких кусали цього року, були укуси змій, поступали у середньому стані важкості, їм була проведена дезінтоксикаційна терапія і введення вакцини не потребували. Вакцини на даний момент немає. Останніми роками популяція змій на Прикарпатті стрімко збільшується. Минулого року зареєстрували 35 випадків укусів гадюк. Опановуючи нові території, змії дедалі частіше влаштовуються на дачах, городах, а то й подвір'ях жилих господарств. Варто зауважити, що в області немає спеціалістів зі знешкодження змій, пояснюють в МНС. Якщо раптом станеться нашестя змій, впоратися з ними буде нікому. Василь Козарук, Сергій Угрин для подій телеканалу НТК. Дороги на Коломийщині нарешті почали ремонтувати не словом, а ділом. Перша вагома ділянка в Отинії біля базару. Саме туди заїхала техніка облавтодору і розпочала роботу повним ходом. Приїхали побачити початок відновлення автотраси керівники області, району, місцеві активісти та знімальна група нашого телеканалу. Від самого ранку середи у Отинії працюють дорожники, бригада невелика, чоловік 10. Одна за одною під'їжджають вантажівки. Одні відвозять відроблений матеріал, інші підвозять гравій. Селищний голова Володимир Кінащук каже, що нарешті вдасться встановити покриття на цьому відтинку дороги. Нас почули, ми повірили владі, і сьогодні почалися ремонтні дороги. Йде з державного бюджету, бо це дорога державного міжнародного значення Стрий-Нижанковичі-Мамалига. От. Щодо з місцевого бюджету, то ми на сесії виділимо 150 тисяч гривень. Коли буде вже кошторис, коли буде вже підписаний договір. Так само дуже багато нам допомагає перший заступник голови обласної ради Олександр Левицький. Контролюватиме роботу на цій ділянці особисто перший заступник голови обласної ради Олександр Левицький та керівник облавтодору Микола Проців. Обидва зазначили, що за доброї погоди через півмісяця тут буде стояти надійне шосе. Також чиновники закликали активістів контролювати процес та допомагати шляховикам. Я переконаний, що праця, яку робив я, яку робили громадські активісти і вся громада Отинії зі мною разом, дала цей результат. Без цього би це не було. Окремо я вдячний Миколі Проціву, це особисто мій друг і людина, яка зараз фактично не маючи ніяких можливостей, в тому числі бюджетних можливостей на виконання цих робіт, до цих робіт приступила. Якщо ті, хто хочуть фактично примазатись до цього успіху і результату, зможуть чимось допомогти, ми скажемо, що це і їх заслуга. А все інше від лукавого і від гріха. Я дуже сподіваюся, що все-таки дорога буде зроблена, результат буде, ним скористається не тільки отинійська громада, а й всі, хто їдуть через наше рідне селище. Якщо погодні умови будуть сприяти, реально зробити, і дай Бог, щоб ті люди, які мені якоби домовились, що дадуть під реалізацію в'яжучі матеріали, тобто бітум, щебенева продукція, деспаливо, це все є на зичених умовах. Фірма виконує, я попросив фірма КПМК 88, вона виконує ці роботи, зобов'язалась виконати і бере на себе ці всі боргові зобов'язання. Якщо не буде ніяких спотикань нам, люди будуть вірити, довіряють, дають, то ми зможемо. На нараду в Отинію приїхали керівники Коломийщини. Олександр Левицький подякував головам за те, що вони доклалися до того, щоб роботи розпочалися у липні. І Любомир Глушковий, Богдан Болюк зазначили, що це лише початок робіт. Далі дорожники візьмуться і за інші траси. Розпочинається робота на дорозі безпосередньо в Отинії. Це є центральна наша траса, це наше обличчя, це наші ворота, в'їзд на Коломийщину. І багато років, на жаль, ми не могли вирішити це питання. І все-таки сьогодні я тішуся, що роботи розпочалися. Хочу сказати, що великий об'єм роботи підготовчий був проведений. Хочу подякувати всім, хто до цього долучився, особливо і обласній державній адміністрації, Олександру Михайловичу Ловицькому і керівнику нашого служби автомобільних доріг Проціву Миколі Миколаєву.
Маркевичу. Хочу сказати, що і активісти нашої Отинії так само активно проводили заходи для того, щоб звернули увагу на цю дорогу. Я хочу сказати, завдяки спільній співпраці всіх громадськості, органів влади, району, області, ми сьогодні бачимо певний результат. Активісти на засіданні запевнили, що будуть працювати із дорожниками у тісному контакті. Відпрацьований матеріал селищна рада закупить для ремонту інших доріг у населеному пункті. А вже в кінці липня громадськість селища прийматиме цей відтинок дороги. Богдан Малецький, Андрій Гращук, Зутинії. Програма «Події НТК». Коломияни їздять до Польщі не лише співати і танцювати, вони ще й налагоджують добрі стосунки із повітами та гмінами сусідньої держави. Офіційна делегація району привезла допомогу для рятувальників від Здунської волі. Що отримали МНСівці, розкаже Богдан Малецький. Це перша частина допомоги для МНСівців Коломийщини. Голова районної ради Богдан Болюк домовився із пожежниками Здунської волі, що у Польщі, про постійну співпрацю. Поляки запевнили, що готові допомагати своїм українським колегам. А керівник району каже, що незабаром прийде ще одна партія такої допомоги. Мені дуже приємно, що мої друзі польські переймаються нашими проблемами. Направду переймаються. Ви, пане Богдане, були свідками того. Перш за все, крім того, що ми виграли гран-прі, 24 тисячі діти гривень отримали за перемогу. Ще ми отримали подарунок для нашої надзвичайної ситуації. Вони мають можливість і до вересня передати ще другу партію того всього, що необхідно. Крім того, ми вирішили ще питання, які стосуються охорони здоров'я. Вони також занотували ті всі проблеми, які є, і староста дав завдання директору шпиталю, би теж готували нам по лінії охорони здоров'я. Рятувальники приїхали, щоб забрати подароване їм обладнання. Тут і шоломи, і пожежні костюми, і рукави для гасіння вогню. Передали поляки і піноутворюючу суміш, яка вкрай необхідна на ліквідації пожеж. Але найціннішим, як вважає начальник управління Ігор Вацик, є чоботи, які не пропускають навіть 1000 вольт напруги. Головний рятувальник подякував за допомогу та висловив побажання продовжувати співпрацю із поляками. Велике спасибі радіадміністрації, районній владі, тому що на сьогоднішній день, ви знаєте, фінансування в нас недостатньо. Особливо нам це буде гарна підтримка, це пінотворець, тому що, ви бачите, пожежа показала, навіть, яка була під Києвом, та серйозне питання, і треба дійсно це наповнити. Бойові каски непогані, рукава гарненькі, чоботи, яких ми в нас на озброєнні, їх нема. Я думаю, що якщо влада далі буде нам допомагати, привозити більше, це тільки буде зміщувати нашу службу, щоб вона могла захищати нас край на тому високому рівні. На Коломийщину із Польщі могли б вже найближчим часом приїхати кілька рятувальних автомобілів, готові допомагати нашому району не лише у Здунській волі. Є такі пропозиції і від гмін Барцяни та Гнівіно. Однак через недолугість законодавства зробити це зараз неможливо. Богдан Малецький, Андрій Гращук, програма «Події НТК». Що для одних незручність, для інших – економія. Сильна спека зберігає гроші в сімейному бюджеті сім'ї Підлипчуків. Пан Костянтин ще 9 років тому придбав сонячні батареї. Установка нагріває воду, таким чином зменшує затрати електроенергії. Проте тільки у сонячні дні. А в Карпатському регіоні їх не так багато. Втім, витрачені на батареї кошти вже окупились. Із економним коломияноном поспілкувалися наші журналісти. Тут є, виходить, отак, бойлер, а в ньому є така... Та якби бочка в бочці. І він цією частиною, тут, де тепло йде з так, ну, по-простонародному самогонний апарат. Ви так само охолоджуєте, а тут наоборот, нагрівається, від сонця нагрівається, всередині бочка з водою. Костянтин Підлипчак разом із сім'єю мешкає на вулиці Богдана Хмельницького. Чоловік-підприємець продає сантехніку та систему обігріву житла. Відвідує різноманітні професійні виставки, а тому не з чуток знає, як краще економити. Пан Підлипчак розповідає, 9 років тому підрахував, що сонячна батарея може зекономити виплати на електроенергію. Класно рахувати тоді, коли світло дорожає. Тоді воно дуже швидко себе окуповує. Приблизно я вже рахував, що за цих 9 років чи 8, що воно в мене є, воно себе вже окупило. От за цей термін. Якщо за вікном плюс 35 градусів за Цельсієм, то у крані плюс 60. На сім'ю із 4 людей цілком вистачає, розповідає Костянтин. Така установка, як і 9 років тому, коштує 2000 доларів. Є й дорожчі, відповідно, економніші.
Якщо взяти, щоб світло виробляє, там 1 кВт 3,5 тисячі доларів, приблизно. Ну, а на, так як на квартиру, на хату треба 3-4 кВт мінімум, то самі розумієте, яка це сума. Батареї дають тільки гарячу воду і тільки влітку, уточнює підприємець. Ще одна умова – спекотний день. Адже у Карпатах сонячна активність невисока. Наприклад, навіть взяти Чернівці, я ці узнавав карти сонячної активності, то там у два рази більше сонця. У два рази. Чому? Бо тут гори, і навколо горів ходять хмари. Узимку від установки ефекту немає, адже, по-перше, короткий світловий день, по-друге, на батареї потрапляє сніг. Втім, навіть при такій умові економія суттєва. А ще, каже підприємець, саме за такими технологіями майбутнє. Можна сказати, захист від окупанта. Ну, це вже залежно від, ми стаємо незалежні від енергоносіїв. Радіо, тим більше, зараз є кредитування. У своєму помешканні чоловік встановив світлодіодні лампочки. Це також заощаджує кошти. Оскільки ціни на світло та газ цьогоріч підстрибнули до неба, радить всім вчитись економити. Але якщо за кордоном енергозберігаючі технології повсякденність, то українцям ще треба до цього дійти. Так, не дійшли. Легше пропити гроші, прокурити. Ну, бачите, важко. У нас було дуже довго дешеве світло і дуже довго дешевий газ. Оце саме основна наша проблема. У наш час енергетика стала питанням національної незалежності. Згідно зі статистикою, Україна імпортує 40% усіх енергоносіїв. У 2013-му за імпорт російського газу кожен українець із власної кишені заплатив 280 доларів. Ми тільки вчимося заощаджувати. Істина проста. Що довше будемо переходити на такі технології, то більше витрачатимемо на оплату, в тому числі і російського газу. Віталія Васильчук, Сергій Гурмак для подій телеканалу НТК. І до культурно-мистецької сторінки програми. Музей Мирослава Ірчана у П'ядиках приведуть до порядку. Коломийських дітей вчили грі на віртуальних музичних інструментах. Отинійський колектив виграв гран-прі в Польщі на міжнародному фестивалі. Будівлі, що валяться, захаращене подвір'я, і ржавий паркан та нефарбовані лавки. Це не вигляд зруйнованого господарства на Сході. Це музей Мирослава Ірчана у П'ядиках. Саме таким побачили його ми цього тижня. Яким він має стати за 10-15 днів, розповімо далі. Якщо б сільський голова не спинив автівки біля цих старих будівель, ми проїхали далі. З вулиці виглядає, що тут мешкають неохайні сільські газди. Однак таблиця на одній із хат свідчить, що це музей Мирослава Ірчана. Роман Сікорський каже, що вже найближчим часом збере громаду, щоб навести тут порядок. Музей – це є історія нашого села, але основна проблема, що він практично нічим і ніким не фінансується. Якщо б, наприклад, було передбачено фінансування музею, я думаю, що проблем взагалі ніяких би не було. Але люди повинні всі наші п'ядицькі зрозуміти, що це є наша історія, її треба берегти. І не один Роман Сікорський, який є на даний час сільським головою, відповідає за це, а ми всі відповідальні за стан цього музею. По результатах сьогоднішньої наради, у суботу ми плануємо перекрити ось цю хату, музей нову. Бляха вже є закуплена за бюджет сільської ради з фонду розвитку. Є всі комплектуючі матеріали, а наші майстри п'ядицькі, дякувати Богу, вони готові безкоштовно це все зробити. Представник відділу культури Оксана Сушарива розповіла, що їхні працівники проводять за потреби екскурсії до музею. Під час толок долучаються до прибирання. Тому вона запевнила, що обов'язково культпрацівники допоможуть громаді відновити охайний вигляд садиби. Це громадський музей, який знаходиться на балансі сільської ради, але постійно ми стараємось підтримувати. Тобто, коли в нас є екскурсії, наші працівники, бібліотечний працівник завжди проводить ці екскурсії. Ми стараємося допомогти, щоб благоустрій завжди був біля території. Ну, звичайно, буде допомога, коли треба буде самий музей привести в порядок, зробити ремонтні роботи. Ми будемо допомагати, будемо робити нашими силами, по можливості, що можемо, будемо допомагати. Обидва керівники району поставили завдання – навести на території музею порядок. І Любомир Глушков, і Богдан Болюк взяли це на особистий контроль. Тому попередили всіх присутніх, що в разі невиконання всі відповідальні особи будуть покарані. На усунення проблеми відповідні установи і організації мають 2 неділі. Опісля цього наш канал покаже вам, як має виглядати приміщення музею. З П'ядиків Богдан Малецький, Андрій Грищук, програма «Події НТК».
Навчити дітей мислити. Під таким гаслом у музеї «Гуцульщини і Покуття» провели майстер-клас із гри на віртуальних музичних інструментах «Музей звуку». Цей захід – один із низки майстер-класів та бесід, які проводять у рамках українсько-польського проєкту «Через культуру до суспільних змін». Деталі від наших журналістів. Майстер-клас з гри на віртуальних музичних інструментах навчить дітей перш за все працювати у команді, каже директор музею Гуцульщини та Покуття Ярослава Ткачук. Спочатку діти мають написати словесну історію, а потім втілити її через музику. Таким чином утворюється оркестр невидимих інструментів. В минулому році в нас виникло бажання зустрітися і співпрацювати із музеєм етнографічним у Варшаві, де в рамках цього музею створений окремий музей для дітей. Ми звернулися до них за їхнім досвідом, і це стало цікаво нашим партнерам. Вони запросили нас до спільної праці. І ось з цього всього нашого бажання, із спільних певних ідей і виникла ось ця програма. Це зустріч двох середовищ – польського і українського. І в рамках сьогоднішнього візиту ми опрацьовуємо перспективи майбутніх зустрічей. Хочемо, щоб наша робота приносила задоволення для обидвох сторін, бо ми – поляки. Хочемо отримати нові знання, зокрема у співпраці з вашими ремісниками. І сподіваємося, що і українці отримають користь від такої співпраці. Здобування нових досвідчень, знайдування досвідчень на полу współpracy z lokalnymi rzemieślnikami, jak i strona ukraińska też ma swoje potrzeby. Грати на віртуальному музичному інструменті – це не менш складно, ніж на традиційному. До тіла людини прикріплюють спеціальні чутливі датчики, які подають сигнали комп'ютерній програмі, коли людина рухається. Тобто це відчуття музики через рухи. В 2013 року ми як стовариження у 2013 році ми створили музей звуків. Це така версія застосування народних інструментів за допомогою нових технологій. Власне, наше товариство займається впровадженням нових технологій, і кожен наш проект ми намагаємося реалізувати саме із їх допомогою. Комп'ютерна програма складається із 23 польських музичних інструментів, і все це розраховано на рух. Тобто, щоб отримати звук, треба порухатись. Це не тільки спосіб знайомства із музичними інструментами. Завдяки цій програмі діти зможуть створювати традиційну польську музику. І дітко за допомогою руху генерує музика. Перш ніж навчитися гри на віртуальному музичному інструменті, діткам розповіли про давні народні інструменти та навіть навчили грати на них. У рамках українсько-польського проєкту «Через культуру до суспільних змін» проводять не лише різноманітні майстер-класи для дітей, а й бесіди з молодими людьми. Ольга Гереджук, Ігор Кофлюк, події НТК. Ансамбль пісні й танцю з Отинії «Прикарпаття» вдруге здобув гран-прі на міжнародному фестивалі у польській Здунській Волі. Перемогу аматори з Коломийщини вибороли серед 15 колективів із 4 країн світу. Минулого року до братнього польського міста їздила старша група ансамблю. Тоді в нелегкій боротьбі отинійці здобули першу для України перемогу. Цьогоріч серед учасників свята колективи із Чехії, Хорватії, Словаччини, Польщі та України. Після виголошення результатів голова Коломийської районної ради Богдан Болюк зазначив, що це перемога всієї країни. Серце переповнюється і не можу я зараз багато говорити, адже ми знаємо, що в Україні зараз не такі легкі часи. І репрезентуючи нашу культуру в середині Польщі, де дійсно проживають самі поляки, вони визнали, що українська культура на найвищому рівні. І тому ця нагорода – це і нагорода цілого нашого народу. Ми задоволені, бо є збавні, пінкні, кольорово. Ми є дуже задоволені, бо Здунська Воля зібрала в себе суцвіття колективів. Кілька днів ми жили цим святом і сподіваємося, що воно вдалося. Направді, був то добрий, уданий фольклор. Оцінювали виступи колективів велике міжнародне журі. Від України до його складу увійшла начальник відділу кадрів Коломийської районної державної адміністрації Оксана Прокопів. Вона каже, що ледве стримала сльози після засідання журі. Однак за правилами не могла повідомити колектив про перемогу. Вістка з перемогою несподівано, хоча очікувано, бо ми поміж цими колективами виглядали як найкраще, сприймали. Члени журі тим більше ділилися враженнями своїми. Це дуже надзвичайно приємно і настільки приємно, що перше на такому міжнародному фестивалі запросили в члени журі. Це велика честь.
Очолює колектив вже багато років Людмила Марцинків. Вона виростила цих юнаків та дівчат ще із першого класу школи. Тепер, коли вони виграли міжнародний фестиваль, неабияк пишається ними. Я дуже-дуже схвильована про це. Не сподівалася на таку перемогу, але я дуже-дуже рада. Дуже рада, що такі діти поїхали, чемні, хороші. І я дуже рада, що в мене найкращі діти серед цих усіх. Про те, що боротьба на фестивалі була впертою, свідчить і те, що наші аматори лише 4 бали виграли в ансамблю «Калина» із Польщі. Однак після виступу і дівчата, і хлопці заледве стримували у собі емоції. Після виступу нашого на конкурсній програмі ми відчули, що люди, які дивляться наш концерт, нас підтримували. І журі ми бачили, що ну як мінімум ми розвеселили своїм виступом. І ми сподівалися на призові місця, ну на гран-прі, ну не можна так 100% претендувати, не знаючи результатів. Але після того, як ми дізналися результати, звичайно, зраділи ми, зрадів нас весь колектив. Ми завжди надіялися на найкраще і хотіли перемогти. І мрії збуваються. Так, звичайно, ми стояли перед сценою, дуже сильно переживали, але ми знали, що ми займемо гран-прі. Бо ми найкраще. Всі колективи були надзвичайно красиві, дуже в них були гарні танці, але ми... Українці! Найкраще! Над парком того дня в Здунській волі ще довго лунали вигуки «Україна», а щасливі переможці були ще й запрошені старостою повіту на урочисту вечерю. Зі Здунської волі Республіки Польща Богдан Малецький, Андрій Гращук, програма «Події НТК». Це були найцікавіші та найважливіші події цього тижня. Нагадую, що всю інформацію ви можете переглядати в інтернеті на офіційній сторінці нашого каналу, а також слухати на хвилі 106.8 FM Радіо Сяйво. Я бажаю вам гарного настрою та лише хороших новин, миру і спокою. Побачимось.